Ось ця ракета в центрі експозиції «За Україну, за її волю». Експонат, як то кажуть, з поля бою. Його передали військові із Запорізького напрямку краєзнавчому музею імені Теодора Легоцького в Ужгороді. Ця маленька ракета прилетіла, скажімо так, якраз була в Запоріжжя, коли 15-й ОГШБ хлопці знаходились на відновленні. Ну, якби вийшли на ротацію, були деякий час, і буквально через два дні недалеко від пункту дислокації впала оця ракета. Після неї ще було декілька таких серйозних прильотів, де прийшлося потім хлопців переміщувати. Ну і ми ці експонати доставили було вже себе до музею. Левова частка експонатів зібрана і доставлена військовими та волонтерами з різних територій України, де велися бойові дії. Такі виставки не дають, да й не дадуть забути. Наприклад, ну, люди мають це знати, діти, які виростають, до ці покоління будуть пам'ятати, наступні мають знати, розказувати, бачити. Ну і розуміти, що, як кажуть, як колись сказав канцлер фон Бісмарк, каже, домовленості з Росією не стоять навіть листа бумаги, на якому записані. Якщо, в принципі, це мають пам'ятати завжди покоління. Ця, ну, війна, дасть Бог, закінчиться, але це не факт ніколи, що Росія не почне далі робити те ж саме. Так що, на жаль, ми маємо бути завжди готові. Уламки ракет, гранат та інших боєприпасів, зброя, амуніція, прапори, особисті речі, а також фото та відеоматеріали російсько-української війни 2014-2024 років до уваги відвідувачів. Експозиція хронологічно охоплює майже 10 років від 2013 по сьогодення, тобто по включаючи 2024 рік. Ну, тут близько 50 таких оригінальних експонатів, які доповнені науково-ілюстративним матеріалом, фотографіями, які передані і особисто учасниками цієї війни, а також отримані із засобів масової інформації, які нам вдалося зібрати. Від Революції Гідності до повномасштабного вторгнення та сьогодення відображені на виставці різні етапи воєнного часу. Увага в експозиції заакцентована, як і в усіх регіональних краєзнавчих музеях, на те, щоб показувати історію нашого краю, Закарпаттів, які брали участь безпосередньо у тих подіях, тобто Революції Гідності, в період антитерористичної операції, а також вже в повномасштабній війні, яку розв'язала Росія проти нашої держави у 2022 році. Відкрили захід урочисто у внутрішньому дворику замку з міні-концертною програмою. Дату обрали символічно – 1 жовтня, у День захисників та захисниць.